паркуй машину біля пожежного відра. Із такою назвою 29 липня по всій Україні пройшов масштабний флешмоб. Працівники служби порятунку Тернополя теж долучилися до акції. Рятувальники на вулицях міста відвідали ті місця, де водії найчастіше залишають свої автівки біля пожежних гідрантів. Поблизу цих місць вогнеборці білою фарбою залишали надписи на асфальті «Не паркуй машину біля пожежного гідранта». Таким способом рятувальники спонукали водіїв свідомо ставитись до проблеми перешкоджання доступу до гідрантів у місті. Ми сьогодні проводимо бесіди з автомобілістами, вручаємо їм відповідні тематичні листівки, а також наносимо відповідні інформаційні логотипи в місцях, де розміщені пожежні гідранти. Власного запасу води в пожежному автомобілі вистачає всього на 5-10 хвилин безперервної роботи. Гідранти слугують для заправки пожежної техніки водою. І якщо доступ до них заблоковано, рятувальники втрачають дорогоцінний час для порятунку людського життя. Життя та майна. Під час пожежі дорога кожна секунда, і через припарковані автомобілі нам довше приходиться підключатися до вододжерела. Пам'ятаємо, що загальноміська безпека залежить від кожного з нас.